Батьки пропонують огородити територію шкіл і розглянути питання про відеоспостереження, що дуже важливо. Але тут виникає конфлікт інтересів батьків і вчителів, тому що вчителі не бажають, аби відеокамери були встановлені. Ну, в певному зрізі можна зрозуміти, так? Бо досить довго за вчителем просто слідкували, тільки контролювали, і вчителя бояться вже всього. Але з іншого боку можна зрозуміти батьків, тому що на теперішній момент в школу може зайти будь-хто і зробити будь-що. Тобто не в всіх школах є охоронці, а ті, де є, вони не завжди фахові люди.